Від самого ранку по вулиці Шкільній, що у Олександрівському районі, працює бригада копів. Сьогодні у них під прицілом крамниці і зупинкові комплекси, де торгують тютюном та алкоголем. Особлива увага тим, що знаходяться поблизу шкіл та дитячих садочків. Власникам поліцейські пропонують наклеїти попереджувальні наліпки із номером 102, за яким можна звертатись у разі продажу заборонених товарів неповнолітнім. Сьогодні у нас проходить така соціальна акція з розміщення ось такої соціальної реклами на МАФ. Будь-яких інших закладах торгівлі, які розташовані поблизу навчальних закладів нашого міста. Коли є будь-яке попередження, що тут не продають алкоголь неповнолітнім, або воно заставляє навіть потенційного покупця задуматися про те. У МАФах, що поряд із зупинкою до акції, таки долучаються. Однак спілкуванню із журналістами тут не надто раді. У спеціалізованих крамницях продавці виявилися більш привітними та із задоволенням розклеїли наліпки поблизу кас. Запевнили, тут алкоголь тільки для тих, кому вже виповнилося 18. Спиртні напитки ми продаємо тільки совершеннолітнім. Якщо якісь питання, підозрення, молодо, красиво виглядять, звісно, просимо документ. Документ, удостоверяющий личность, і там смотрим по даті рождения. Я не можу сказати, щоб хоча б хтось прийшов іменно з дітей. Всі знають, що тут не обслуговують несовершеннолітніх. Представники поліції кажуть, наліпки поступово будуть розклеювати поблизу навчальних закладів по всьому місту. Сьогодні планують відвідати 10 точок в Олександрівському районі, де найбільше скупчення крамниць та мафів із алкоголем та цигарками. У нас є такі зони, де дуже часто продають алкоголь або тютюнові вироби малолітнім особам або неповнолітнім особам. З цього приводу ми вирішили зробити цю соціальну акцію, даби попередити продаж цих даних виробів дітям нашого міста. І люди дуже нормально реагують на дану соціальну акцію і з задоволенням розміщають, тому що вони також мають дітей, зацікавлені в тому, щоб ніхто з них не вживав алкоголь або тютюнові вироби. Представники ювенальної превенції УВД області, головного управління національної поліції, спільно з представниками патрульної поліції долучились до соціальної акції, яка була проведена на території Олександрівського району міста Запоріжжя. Поліцейські відвідали декілька закладів торгових, де розмістили такі наліпки та провели відповідну профілактичну бесіду з представниками цих закладів. Катерина Ганжа, Владислав Овчаренко, телеканал Z.